найгарніші, найсильніші та найсміливіші – це все про українських жінок. І доказом цьому є наша наступна історія про дівчину із Прикарпаття, юну захисницю Оксану Рубаняк. 19-річна студентка вже кілька місяців як боронить нашу країну від ворога. Вона єдина дівчина серед бійців кулеметного взводу, але її силі, волі та сталевому характеру можуть позаздрити навіть чоловіки. Про нашу українську Ксену Воїна – далі у сюжеті. Овочеві консерви рубові, крупи. Викладачі Івано-Франківського коледжу пакують чергову допомогу на фронт. Коробки зі смаколиками та речами першої необхідності відправляють бійцям кулеметного взводу 72-ї механізованої бригади. Вона для них особлива, кажуть працівники закладу, адже в ній служить їхня студентка. Це підрозділ міста Івано-Франківська, вони нам рідні вже стали, ми з ними переписуємося. Ну, завдяки Оксанці. Так ніжно, по-батьківськи дівчину в коледжі називають всі працівники. Оксані лише 19. Вона навчалася на 4-му курсі, мала стати вчителькою початкових класів. Та в перші ж дні війни пішла в тероборону, а далі на передову. Викладачі кажуть, для них її рішення не стало несподіванкою. Я не була подивована, тому що я знаю цю дитину. Але коли вона сказала, що ура, мене прийняли, тоді я заплакала, що підписала ЗСУ, підписала зі мною контракт. От тоді я заплакала. Оксана вже більше 2 місяців на передовій. Вона кулеметниця. Через активні бойові дії зв'язатися з нею було непросто. Ми кілька днів чекали, аби записати інтерв'ю, яке постійно переривали вибухи. Рішення я прийняла одразу. Служити в ЗСУ Оксана хотіла ще задовго до вторгнення росіян. А торік вона вступила на військову кафедру одного із вишів. І набуті навички зараз неабиякі знадобилися. Але я не можу змиритися з тією думкою, що я сидітиму в тилу, а тут гинутимуть люди. Я не можу допустити думку, що я не житиму в Україні. Я кудись переїду. І вона зразу сказала, Наталя Васильівна, я себе бачу тільки там, на сході. Моя місія там захищати спокійний сон моїх батьків. Я не пущу ворога на нашу з вами рідну землю. Про те, що Оксана підписала контракт із ЗСУ і пішла на фронт, знали лише викладачі. Сказати батькам дівчина довго не наважувалася. На 2-й місяць мого перебування тут до останнього я не казала батькам, не хотіла їх засмучувати, нервувати. Про це вона дізналася з простору інтернету, з Фейсбуку. Знайомі рідні почала їм розказувати, де я є, як є. Ну і тоді вже постало логічне запитання, і вони прийняли моє рішення цілком лояльно, спокійно. В кулеметному зводі Оксана єдина дівчина. Каже, на початках багато хто дивувався її рішенню, але зараз побратими ставляться до неї як до рівної. Звісно, відчуваю, що з їхнього боку йде більша підтримка, тому що вони розуміють, можливо, мені важче, можливо, мені краще допомогти. Я дуже за це їм вдячна. Перебуваючи на сході, ти повністю переосмислюєш своє життя, аналізуєш ті моменти і історії, які були в минулому, розумієш цінність життя. Це боєць, який має стальний характер, який знає свою роботу, який на рівні з усіма чоловіками виконує свої функціональні обов'язки, стоїть на позиціях, фігачить рушу. Вчора Оксана, на жаль, вивезла 200-300, проводила евакуацію. Втрачати побратимів – це найважче на фронті, каже захисниця, і до цього звикнути не можна. Панує жорстока лють, жорстока ненависть до окупантів за те, що вони посягають на нашу землю і відбирають в тебе найдорожче. Це людей, які стали тобі за цей час спільного перебування рідними. Це вже не твої побратими, це твої рідні брати. Війна не стала на заваді навчанню, каже дівчина. Вчилася в окопах в перерві між боями і навіть захистила диплом. Чекаємо її, щоб ми нарешті вже вручили її. І ось медаль за 2-й курс, золоту медаль, адже вона закінчила на відміну. І диплом з відзнакою у нашої Оксанки. Після перемоги Оксана
Тетяна планує продовжити навчання в університеті і ще мріє написати книгу про події на фронті. Два роки тому Оксана вже видала збірку власних поезій. І ті, хто їх читав, кажуть, чимало віршів виявилося пророчими. Один самотній при дорозі, поміж гарячих тіл людей, залишився в міцній тривозі чекати сутінок смертей. Вона надзвичайно близько до серця сприймала ту ситуацію, яка була у нас з приводу АТО. Напевно, це все ж таки виховання наших дітей таке у такому високопатріотичному дусі. Я ще раз повторюся, це наша Гуцулочка, це уродженниця Верховини. А ще на Верховинщині всі трохи мольфари, жартує викладачка. Їм боротися допомагають навіть сили природи. Для всіх українців хотілося побажати терпіння, віри в перемогу. Так, вона трішки затягнулася, не така швидка, якою ми хотіли її бачити, але вона неодмінно буде. Не опускайте руки, перемога близько. Слава Україні! Жанна Дучак, Зноя Автоназ, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини» з вірою в перемогу. Yeah.